Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим письмом». І ми сьогодні розглянемо другу спокусу Ісуса, як це представляє євангелист Матей. Пригадую, що почерговість спокус, які нам представляє Матей і Лука, є дещо відмінні. У Матея іде другою спокусою та, яка стосується марнославства. І ми розуміємо, чому. Адже першу спокусу Ісус пройшов із честю. І отже, тепер спокусник, враховуючи те, що Ісус вистояв, пробує вдарити Ісуса у те місце, яке стосується марнославства. Слухаймо текст. Тоді диявол бере його у святе місто, ставить на наріжник храму і каже: «Коли ти син Божий, кинься додолу. Написано, бо він ангелам своїм волітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти своєю ногою часом не спотикнувся об камінь». А Ісус сказав до нього: «Написано також: не будеш спокушати Господа Бога твого». Адже євангелист зазначає, що спокусник ставить його на наріжник храму, ставить його на те місце, яке є святе. І зверніть увагу, що спокусник – це є справді дуже хитрий. Ще у книзі «Буття» зазначалося, що найхитрішим був змій. І тепер ми бачимо, як він хитро використовує те, де минулого разу зазнав поразки. Адже Ісус вийшов із гідністю із тої пропозиції, яку йому подавав спокусник. Вийшов, цитуючи Святе Письмо. Ми про це говорили, як уривок із книги Второзаконня. Що тепер робить спокусник? Він цитує Святе Письмо. І ми бачимо, що він бере до уваги 91-й псалом. А псальми – це є молитви Божого люду до Бога. І отже, навіть цей текст молитви він використовує для того, щоб спокусити Ісуса. І тим самим євангелист Матей нам показує, що ось спокусник не зупиняється ні перед чим, щоб людину звести із тієї дороги, якою вона йде разом з Богом, особливо, коли вона до нього молиться, особливо, коли вона перебуває у тій святині, яка в'яже її із Богом в особливий спосіб. І він бере цю цитату із 91-го псальма і тоді каже: «Кинься додолу, бо написано». Отже, згідно того Божого слова, яке тут є, він ангелем своїм велітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти своєю ногою часом не спотикнувся об камінь. Здається, ось це є слово Боже, про яке Ісус говорив, виходячи із першої спокуси. Диявол тепер каже: «Який ти молодець! Ти знаєш Святе Письмо? Ось, дивися, у Святому Письмі написано: виконай його, здійсни ту дійсність, про яку ти говорив, хай вона станеться, кинься додолу і докажи, що ти є справді Син Божий, який виконує все те, що написано у Святому Писанні». Спокусник здатен представити у своєму ракурсі будь-що, лиш би звести людину із тої дороги. І те, на що він вдаряє, це марнославство. Що таке є це марнославство? Марнославство – це коли людина починає бачити себе кимось.
якоюсь великою. Немовби слава належить їй за все те, що вона довершила. І тим самим вона тоді не буде помічати Бога, який є підтримкою і силою, особливо у тих спокусах, які людина проходить. Коли людина приписує собі лишень, самій собі, оці заслуги, а вона лише виявляє оту марну славу. Бачите, у книзі Когелет описується на самому початку, говорячи про марноту марнот. Так, усе марнота. Отже, показується, що дуже часто людина є у тому гріху марнославства. Коли ми дивимося, які є ознаки цього марнославства, ми можемо окреслити декілька таких елементів, які виявляють цю дійсність. Коли ми говоримо про марнославство, яке ввійшло у життя людини, то дуже часто це є певна холодність людини. Це є те, що вона немовби не живе отими почуттями глибинними і виконує, здається, добрі справи. Діє так, як вона мала би робити, але лише наголос падає на зовнішністі того, що вона робить. Дуже часто у людини немає отої радості, любові, але є навіть своєрідне таке, у нас деколи говорять про мавпування радості, так? Ота маска радості, яку людина на себе бере, але за деякий час смуток все більше і більше охоплює людське серце. Людина бажає чинити добро, але це бажання чинити добро бере свій корінь не у любові і, отже, не бачить іншого, задля кого це робиться, а зосереджує увагу тільки на себе, для того, щоб говорилося про неї, як оту людину, яка вершить добрі діла. І ми бачили вже минулого разу, я вам ще раз наголошував, що саме добрі діла, вони пов'язані із постом. Коли ми читаємо уривочок, який знаходиться в 6 главі Євангелія від Матея, зверніть увагу, як на початку цієї глави Матей каже: «Уважайте добре, щоб ви не чинили ваших добрих учинків перед людьми, які бачили б вас, а то не матимете нагороди в Отця вашого, що на небі». І це є те, що стосується саме марнославства. Бо людина, коли чинить лише задля зовнішності, задля того, щоб отримувати похвалу на свою адресу за те, що вона така добра, тоді корінням оцього дійства є саме марнославство. Коли ми дивимося на ці речі, ми розуміємо, що отут ми маємо саме в тій спокусі марнославство, на яке натискає спокусник. Бо він немовби хоче, щоб Ісус вчинив те, що стосується обертання усього світу навколо його особистості. Щоб сам Бог чинив так, щоб було до вподоби отому, хто
пробує спокушати, немов би, Бога. Бачите, те, що пропонує спокусник, це зробити вчинок, щоб заставити Бога діяти у відповідності до моїх марень про себе, що саме про мене говорить 91-й псалом. Що саме я є ця особа, про яку Боже Слово говорить. Що саме я є тою Божою дитиною, і Бог зробить все, пошле своїх ангелів, щоби не спіткнулася моя нога об камінь. І тоді є те, що стосується бачення себе у центрі, а Бога як того, який виконує мої захцянки і бажання. Бачите, Ісус дуже чітко відповів, написано також, не будеш спокушувати Господа Бога твого. І отже, він каже, так, у Святому Письмі є це написано. Ісус не заперечує тих слів, які є в 91-му псалмі. Але каже, треба читати Святе Письмо належним чином. І не використовувати окремо взяті слова для того, щоб Бог був змушений чинити щось, що я захотів, щоб сталося в моєму житті. Ісус дуже чітко наголошує на тому, що у Святому Письмі можна знайти багато чого написано, але важливо навчитися споживати те Боже Слово також належним чином, бо те, що стосується справжнього споживання і справжньої їжі, як ми минулого разу казали, їжа моя, як це записано в Євангелії від Івана, це чинити волю Божу. І отже, спробуймо приглянутися до цієї дійсності, яка стосується нашого особистого життя, яка стосується молитви, яка стосується того нашого духовного життя. Про що ми просимо в наших молитвах? Чи ми хочемо, щоб Бог сповняв те, чого ми прагнемо як люди? Чи ми прислухаємося до Божого Слова і пізнаємо волю Божу, і тоді усвідомлюємо ту молитву, яку нас навчив Ісус? Нехай діється воля Твоя як на небі, так і на землі, даючи нагоду Богові сповняти волю також і нашими руками, і нашим задіянням. Бачите, щоб уникнути марнославства, треба чітко розпізнати корінь походження тих справ. Бо дуже часто саме спокусник притискає на оту, можна сказати, кнопку марнославства у людей, які є дуже близькі до Бога і роблять справді багато добрих вчинків, а тоді можуть попастися на ось той гачок марнославства і відпасти від Бога, живучи тоді отим духом марнославства. Апостол Павло, як людина, яка жила Святим Письмом, яка була учителем Святого Письма, і як людина, яка переслідувала учнів Ісуса, ранньої церкви і самого Ісуса, можна сказати, чітко усвідомив, що те добре діло, яке виглядало в його очах, не було добрим ділом, бо воно не брало свого початку у любові, але радше у ненависті
і у марнославстві, у тому, що моя думка і мій погляд є єдино правильним. Тому він надзвичайно гарно написав те, що стосується переосмислення дійсності, яка виявляє оте бачення Павла, як розуміти добре діло. Зверніть увагу, я думаю, цей текст вам дуже добре відомий. Це є те, що він описує в 13 главі першого послання до Коринтян. Якби я говорив мовами людськими і ангельськими, але не мав любові, я був би немов мідь бриняча або кимвал звучний. Якби я мав дар пророцтва і відав усі тайни і все знання, і якби я мав усю віру, щоб і гори переставляти, але не мав любови, я був би ніщо. І якби я роздавав бідним усе, що маю, та якби віддав моє життя на спалення, але не мав любові, то я не мав би жодної користі. Оце є те, що він каже, як важливий чинник, що розрізняє добру справу, яка бере свій початок у Бозі і веде до прослави Бога. Разом з тим, ми можемо зауважити, що Павло, переосмислюючи те, що стосується життя, життя духовного, життя, яке людина не завжди легко може перейти без оцих різних випробувань, він дає дуже гарну пораду у листі до Филип'ян. Це є друга глава, де він каже: «Не робіть нічого під впливом суперечки чи змарної слави». Дуже важливий цей момент. «Чи змарної слави». «Але вважаючи в покорі один одного за більшого від себе, майте на увазі користь не власну, а радше інших». Павло тим самим розставляє дуже важливі наголоси і вказує, що марнославство, воно зцілюється тоді, коли людина дотикається до Бога, починає діло з Богом і довершує його з Богом на Божу славу. Бачачи іншого, роблячи це задля іншого, а не задля себе і своєї особистої слави. Бачите, деколи можна неправильно зрозуміти ці слова Павла. Бо Павло каже: не робіть нічого з марної слави. І тому спокусник, послуговуючись навіть тим, що написав Павло, каже: не роби нічого. І людина може перестати робити ті добрі справи, які вона робила. Хто з нас має довершену любов у собі? Хто з нас не має отого, що стосується духа марнославства? Але навіть як наша любов є мала, продовжувати робити добро. Навіть коли ми бачимо, що по закінченні якихось справ я зрозумів у Божому світлі, що робив це, очікуючи похвали і марної слави, ми завжди можемо сказати: Господи, переміни це зло, яке було довершене мною, на добро тих людей. І хай це, що я зробив задля особистої марної слави, буде для них добрим і корисним. Переміни те, що я не довершив. І це є те, що є важливо. Не робити з марної слави. Але зауваживши, що якийсь вчинок був зроблений з марної слави, молитися, щоб Господь перемінив. Він може. Оте наше зло перемінити у добро. Тому хай йому буде слава.
Живімо так, щоб у всіх наших вчинках ми жили тою любов'ю Божою. Ми могли відчувати ту любов до тих людей, яким робимо оці добрі справи, щоб наше життя не крутилося навколо нас і та любов не перемінилася в егоїзм, а щоб ми бачили, що Ісус вийшов із цієї пропозиції спокусника, даючи нам ту перспективу виходу із неї, щоб ми не стали тими людьми, які спокушують Бога, але могли Богові надати можливість довершити все те, де ми помилилися. І Господь однозначно може це зробити. Бо Він є всемогутній і всесильний, і Він може перемінити наші промахи на добро. Тому, якщо зауважуємо у своєму житті вчинки, які мають штамп марнославства, взиваємо до Бога. Хай Він перемінить цей вчинок і навчить нас справжньої любові. Нас вчить нас жити не для себе і задля себе, а навчить нас жити задля інших, задля Нього і задля тих людей, яких Він посилає у нашому житті. Бо це і є перемога марнославства – жити для інших у любові Божій, шукати користі для інших, але не для себе. І Христос тут є нам справжнім провідником. Прочитайте собі 2 главу Листа до Филип'ян, де після тих слів, які я зацитував, апостол Павло подає приклад Христа. Хай Господь допоможе нам жити любов'ю і перемагати те, що є марною славою. Бо марна слава є ніщо, тому вона є і марна, порожня. Наповнюємо себе Божою любов'ю, щоби мати вагу у собі, і щоби наша слава була лишень славою Божою, який би був присутній у наших ділах, а ми присутні у ньому. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.